Жителі однієї з громад Дніпропетровщини власноруч виготовляють FPV-дрони. Це безпілотники з функцією бачення від першої особи. До проєкту долучився Дмитро. Розповідає, збирати і налаштовувати БПЛА вчився сам. Зараз дуже багато відеороликів на Ютубі, в інших джерелах з відеоінструкціями детальними. Складніше було розібратися з налаштуваннями. Поки ми з усім розібралися, сам дрон був виготовлений за 7-8 годин. В подальшому я впевнений, що час сильно сократиться і за 3-4 годинки можна збирати один дрон. Цей дрон здатний розвивати швидкість до 130 км за годину, з вантажем – до 50-60 км за годину, дальність польоту – до 15 км, а двигуни можуть підіймати 1,5 кг додаткового вантажу. Зібрати такий безпілотник дешевше, аніж придбати новий, каже Дмитро. Ну, якщо порівнювати із готовими вже FPV-дронами, які в нас є на ринку, то собівартість одного FPV-дрона починається від 15 тисяч гривень. І в комплектації не входить акумулятор. Того собі вартість готового виробу заводського коштує 18,5 тисяч, ну приблизно 18,5 тисячі гривень. Ну, в 15,5 тисяч орієнтовно ми повинні вкладатися вже готовий наш FPV-дрон. Кошти на перший безпілотник зібрали освітяни громади. Віддали свій одноденний заробіток. За ці гроші придбали устаткування і комплектуючі, розповідає місцевий житель Володимир. Близько 46 тисяч гривень вони зібрали тільки задля того, ну, саме на дрони, щоб ми могли купити обладнання і купити матеріали на перший дрон. Це саме той дрон, який сьогодні проходить ці перші випробовування, на якому ми проводимо цю симуляцію. Наразі планується виготовити 40 безпілотників. На знак вшанування 38 військових з громади та двох цивільних, загиблих через російські обстріли. Мирна дитина 18-річна, який просто їхав на машині і його вбила. Щоб більше не було 41, 42, 43. Навірно, для того, щоб 40. Зупинили ми це все. Надалі, за словами Дмитра, планують виготовляти складніші FPV-дрони, які можуть переносити більший вантаж. Сніжана Селівон, Суспільне новини, Дніпро.